Доброго дня, 13.30, на ЮА «Поділля», випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Дводенний освітянський фестиваль «Хмельницький Едфест» стартував у Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. Директор закладу Святослав Ратушняк розповів, 600 учасників з України та області та близько 100 місцевих освітян протягом 2 днів фестивалю ознайомляться з інноваціями в галузі, обміняються практичними навичками. На них чекають дискусії та 26 майстерів з членами громадської організації «Нові», вчителями Хмельницького, Києва, Тернополя, Полтави, Львова та фіналістами національної премії Global Teacher Prize Ukraine. Одна із них – вчителька початкових класів загальноосвітньої львівської школи Ольга Зелінська, розповіла, 20 років тому зрозуміла, що українській школі потрібні якісні і кардинальні зміни. Коли до 1 класу пішла моя донечка, слава Богу, їй вже 28 років в цьому році виповнюється, і тоді я зрозуміла, що я не хочу вчити свою дитину так, як вчили мене. І тоді я долучилася до інноваційних різноманітних творчих груп, яких у Львові, у місті Львові вже тоді починалося досить багато. І ми тоді, вже тоді почали розробляти, цікавитися різноманітними новими методиками, зокрема, вчителями з Канади ми спілкувалися, з їхніми методиками, інноваційними, з їхніми підходами. І вже тоді ми почали якісь елементи отих новинок вносити у свою роботу. На зміну освітньої системи направлена робота Міністерства освіти і науки України, каже заступниця міністра Любомира Манзій. Вже є прийнято рішення уряду про субвенцію на нову українську школу, яка передбачає закупівлю дидактичного обладнання, шкільного обладнання, комп'ютерного обладнання для початкової школи. Окрім того, є скерована субвенція на закупівлю, ремонт і закупівлю обладнання в харчоблоки, на закупівлю шкільних автобусів в межах 600 мільйонів гривень, на харчоблоки в межах 400 мільйонів гривень і 800 мільйонів гривень в кінці грудня уряд скерував на області для закупівлі природничо-математичних кабінетів і кабінетів STEM-освіти. У програмі фесту 5 дискусійних панелей на освітні теми, виставки книг та сучасного шкільного обладнання. Сюжет про відкриття освітнього фестивалю ви побачите в наших вечірніх випусках новин. Переможця конкурсу на посаду директора комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» обирають сьогодні в обласному центрі. Про це Суспільному сказав голова конкурсної комісії з обрання директора комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» Олександр Янциловський. За його словами, наразі до конкурсу допущені 5 кандидатів – головного бухгалтера міської лікарні Ірину Бондар, акушера-гінеколога Валерія Гарбузюка, колишнього директора фірми «Фармація» Анатолія Побережного, головного лікаря Хмельницької районної лікарні Олександра Костюка та заступника головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні Івана Гуцула. Людина розказує і аргументує своє бачення розвитку цього комунального підприємства, як він буде діяти в найближчих 3-5 років. І члени конкурсної комісії, а серед них фахівці, 3 представники від управління охорони здоров'я, 3 представники від громадської ради, але це теж люди обізнані в медицині, і 3 представники від колективу, також медики, лікарі. Оця вся команда така, яка називається конкурсною комісією, вона оцінює ці перспективи. Тобто ми, це насправді змагання конкурсних пропозицій. Яке найбільш позитивне враження конкурсна пропозиція справить на членів комісії, ну, за ту конкурсну пропозицію буде голосувати. Це фактично програма дій. З цією програмою дій конкурсант йде на вибори, і якщо перемагає, ну, він зобов'язаний виконувати цю програму дій. За словами Олександра Янциловського, сьогодні конкурсна комісія також розглядає апеляцію ще одного кандидата на посаду директора Хмельницької міської лікарні, хірурга Володимира Воксара, який був дискваліфікований. Якщо його апеляція комісії буде задоволена, то Володимир Воксар буде ще одним кандидатом на посаду директора та змагатиметься за можливість очолити лікарню. Лікарні Кам'янця-Подільського отримали медичне устаткування, меблі, ковдри та постільну білизну від німецького благодійного фонду, з яким 2 роки співпрацює місто. Про це Суспільному розповідає заступник Кам'янець-Подільського міського голови Вадим Савчук. За його словами, це вже 6-й гуманітарний вантаж від німецького фонду, який надійшов до Кам'янця-Подільського. В першу чергу отриманим устаткуванням та меблями укомплектовуватимуть перинатальний центр, далі інші медичні установи міста, каже Вадим Савчук.
Жодної копійки не взяли з міського бюджету на облаштування тематичної фотозони, яку встановили в Хмельницькому до Дня всіх закоханих. Інсталяція розташована на вулиці Проскурівській. Чому виникла ідея встановити споруди та скільки грошей вона коштувала місту – детальніше в сюжеті Дмитра Тетюхи. Звісно, подобається. У нас багато було фотозон. Біля кінотеатра «Планети» була фотозона. Була біля плази була фотозона. Бо тут була красива фотозона. Зараз зробили серце на честь Дня Любленої. Я вважаю, що на кожний праздник можна додати якісь символічні структури. Кількаметрове серце та ілюмінаційний тунель нагадує про свято закоханих у середмісті Хмельницького. Начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков каже, встановили нову фотозону, бо намагаються дивувати хмельничан кожного свята. Хмельничани і гості міста Хмельницького звикли, що вже відповідно до свят міська влада чимось дивує і робить тематичні фотозони. Ну і не стало виключенням свята усіх закоханих, День Валентина. З'явилася відповідно фотозона, яка складається з двох елементів. Це тунель, який ми використали з новорічної фотозони 2020, ну і світлодіодне серце, на фоні якого, власне, закохані зможуть робити свої світлини. Артем Ромасюков говорить, що на інсталяцію не витрачали бюджетних коштів. Святкове серце придбали за 28 тисяч гривень, виручених за різдвяного ярмарку. Ну, без сумніву, вже наступним таким, скажімо, яскравим місцем для фотографій стане Великодній ярмарок, який розпочне свою роботу з 11 квітня, працюватиме по 10 травня. Там будуть які традиційні, вже минулорічні різноманітні фотозони, так само і будемо допрацьовувати, я думаю, і з'являться якісь нові. Артем Ромасюков додає, фотозона до Дня Валентина стоятиме до кінця лютого. Дмитро Тетюха, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельницький. Екологічні одяг, взуття і аксесуари для них створює з овечої вовни та коконів шовкопряда кам'янчанка Лариса Клепас. Художниця, графік, ілюстраторка книжок 8 років тому змінила напрямок роботи і досі працює з вовною. Каже, це енергетичний та екологічно чистий матеріал, з яким їй приємно працювати і усвідомлювати. Своєю творчістю вона не шкодить планеті. Щоб виготовити такий шалик, розповідає кам'янчанка Лариса, необхідно вовна вівці. Тварина не вбивається, тварина живе, просто зістригаються локони овечі, і ми їх використовуємо в валяні. От ми їх привалюємо. Зокрема, тут це шалик, він приваляний, волокна привалені на шовк, натуральний маргіланський шовк. Для виготовлення шапок, шаликів, сумок і брошок майстриня використовує тонку і м'яку вовну овець. Такі тонкорунні породи вирощують фермери Італії, Прибалтики і Німеччини. Працює художниця в двох техніках валяння – сухому і мокрому. Для мокрого розкладені шматки вовни змочують мильним розчином, пресують, додають для фактури волокна бамбука, кропиви чи для блиску шовкові або віскозні нитки. Далі мнуть, скручують і чекають повного висихання. Вовна набуває форми сама, каже Лариса. Матеріал надзвичайно енергетичний. Він має свій характер, тому що коли починаєш роботу, ніколи не знаєш, який в тебе буде кінцевий результат. Це дуже цікаво, особливо для художника. Сухе валяння – вбивання вовни голкою. Так майстриня здебільшого декорує іграшки і брошки. Береться невеличкий шматочок. От зараз у мене буде процес декорування. Мені треба нанести полосочки от на цю рибку, зробити її красивою. Вовна вбивається голочкою поетапно. Таким от чином це наноситься, ну навіть неможливо порахувати, скільки ударів голочкою треба нанести. Із овечої вовни художниця створює шапки, шарфи, взуття, тканину для одягу, жіночі сумки і косметички, дитячі рюкзаки в вигляді тваринок та іграшки. Каже, вироби її купляють в Україні та більше замовляють з-за кордону. Лариса розповідає, влаштовувала модні покази своїх колекцій і сама носить свої вироби. Люблю носити свої вироби, ношу багато аксесуарів, люблю сумочки, шапочки, рукавички, взуття зробила для себе, для рідних. А із порожніх коконів шовкопряда Лариса Клепар створює намиста. Фантазую, збираю їх різні от такі намиста, поєдную з намистинами, буває дерев'яними, з кристаликами різними, з натуральним камінням і в різній кольоровій гамі. Зі слів майстрині, всі матеріали для її виробів не шкодять природі, для неї це важливо. Наше життя настільки стимулює нас задуматись про те, як ми використовуємо природні ресурси, як ми живемо в навколишньому середовищі. І, звичайно, хочеться берегти все, що нас оточує. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
На цьому наш випуск завершено. До побачення.